пасажирів. Продовжується посадка. Мене звати Аня Тохмахті. Я живу і працюю в Києві. Але раз на кілька місяців навідую маму в Маріуполі. Мама пригощає мене чаєм і розказує про своє життя. Іноді вона дістає старі фото і ділиться спогадами з дитинства. Це мені догода. Ну от бачиш, як він мене трепетно держить. Mm-hmm. Ніжно, да, ніжно, так з любов'ю на мене. Ось тут красиво, що? Да? Да? Це мій дід Микола. Він був кіномеханіком і показував фільми у сільських клубах. А ще віртуозно грав на акордеоні. І він такий грустний-грустний був. І мені однажды говорить, от умре у вас папа, і не буде папи, буде другий папа. А я не розуміла значення цих слов. Думаю, к чому він це говорить. І я говорю йому, відповідаю, і ні. А він мені, і да. І, наверное, через год його не стало. Діда не стало, коли мамі було 6 років. Його забрали в армію, а повернувся звідти він завчасно. Його комісували через хворобу. Це був туберкульоз. Мама в цей день поїхала провідувати його. І вона приїхала і нас обняла з Сашею і говорить: «Папи більше у вас нет. Папа просив поцілувати у вас». Я слухала мамині історії і ніяк не могла зрозуміти, що це за хвороба така, яка забрала в мене діда. Звідки взявся цей туберкульоз в армії і чи міг дідусь залишитись живим? Про діда мені нагадав Володимир Петухов. Петухов – це злочинець, який сидить в тюрмі за вбивство. Що в них може бути спільного? Їх об'єднав туберкульоз. Одна й та сама хвороба, тільки дід захворів в армії, а Петухов – у тюрмі. Щоб з'ясувати, чи є тут закономірність, я протягом року розбиралась в цій історії. Влітку їздила до тюрем, бачила камеру для довічно засуджених і спеціальну лікарню для в'язнів. Говорила з наглядачами та лікарями. Я з'ясувала, що спільного в цих двох історіях хвороби. І яку роль в них відіграють казенні доми. Тепер хочу розказати про це і вам. Алло. Я відключаю своє відео і зараз нажму ще на запись. І тоді ми можемо говорити. Моя фамілія Дурков Володимир Сергійович. Я нахожусь в ІТУ 31 в Новгород-Сіверському. Це і є Володимир Петухов. Він зараз у тюрмі. Ми говоримо по відеозв'язку, бо через пандемію коронавірусу і карантин поїхати на режимний об'єкт складно. Я сам з Криму, з міста Ялти, але я займався, я був водителем, зійшлися мнення начальником, я уволився, поїхав в Київ, хотів знайти роботу, але мене втягнули, скажімо так, історію, которая вылилась вот этим всем, что сейчас происходит. На початку 2000-х цей чоловік був учасником київської банди. Він зі спільниками грабував, викрадав машини, стріляв поліцейських, а ще вбив людину. Вирок з описами його злочинів надрукували на 73 сторінках. І ось лише один абзац.
Це сталося одного літнього дня 2001 року в селищі під Києвом. Петухов с помощью кухонного ножа, находясь в состоянии алкогольного опьянения, напал на Петренко О.А., при этом оглушив потерпевшего ударом руки в область лица, нанес ему множественные колото-резанные проникающие ранения. На трупе выявлено 12 колото-резанных ран на шее и спине. Смерть потерпевшего наступила от колото-резанных ранений грудной клетки с повреждением легкого и развитием кровопотери. После этого Петухов пригрузил труп в автомобиль «Ситроен» красного цвета, который принадлежал Петренко. Петухову дали довічний термін. Його покарали тим, що решту свого життя він буде доживати тут, у тюрмі. А Баланда і Пріснява стануть його щоденною рутиною до останнього подиху. Він сам винний, скажете ви. Я погоджуюсь. Скоїв злочин, відповідає перед законом. Так працює правосуддя. Але чи справді Петухов отримав те, на що заслужив? Я знаходився в СІЗО номер 13 города Києва. Меня содержали специально в камере в одной. Это была уже зима, там не было окна. В камере лед был, сырость. Уже когда выявили даже туберкулез у меня в фазе распада и засела, то меня еще 2 месяца задержали в разных камерах и переводили на больничную камеру. Ну вот с того момента и можна сказати, живу на полтора льоки. Отак Петухов, окрім вироку, отримав ще й туберкульоз. Такого точно не передбачено в жодній системі покарань. Тим більше у сучасній демократичній країні. Зараз неможливо точно сказати, чи проживе він довго, чи помре через кілька місяців від загострення туберкульозу або від коронавірусу. Мене вражає те, що за 20 років тюрми він так і не визнав своєї провини. Він принципово не просить про помилування. Натомість судиться з країною через те, що захворів на туберкульоз і його погано лікували. Утром просипаєшся, а то й ночі весь мокрий. Тобто настільки мокрий, що постель можна було викручувати. Тобто я почав втрачати, в принципі, сознання. У мене було заливило легке одне. Дешевле тебе вбити в тюрмі, ніж возить куда-то еще там над тобой издеваться зачем, если можно прямо на месте. После карцера меня посадили вот в такую камеру. Здесь длина камеры 3,60, ширина 2,10. А грибок в хате, вот смотрите, вот это грибок. Мы не дышим, это туберкулез. Мы не дышим, мы нормально над нами, вот этот грибок. Ще 2 роки тому Україна була другою в Європі за кількістю захворювань на туберкульоз. З кожним роком статистика покращується, але чи можна їй довіряти? У Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, що 23% випадків туберкульозу в Україні просто не діагностують. Щороку від хвороби помирає понад 4 тисячі людей. Це приблизно 10 людей щодня. У порівнянні з коронавірусом ця статистика не вражає. Але на відміну від ковіду, ліки проти туберкульозу винайшли давно. То що ж це за хвороба і чому її не можуть позбутися вже кілька століть? З цими запитаннями я пішла до інституту імені Яновського, де вивчають і лікують найскладніші випадки туберкульозу. Петухов, до речі, теж тут лікувався. Тут теж участок пораження локалізується в верхніх сегментах лівого легкого. Ми бачимо участок затемнення, тобто це с наибольшей вероятностью инфильтративный процесс в легких без видимых полостей распада. Угу. То есть это начальная какая-то стадия? Я бы не сказала. Это уже не начальная, это уже хороший туберкулез. Но
Распада просто ще не видно. Не видно, і, може бути, його і не буде. Це професорка фтизіатрії Ольга Білогорцева. Її робота – рятувати людей від туберкульозу, навіть коли легень майже не лишилось. Об этом ще в своє время писав Роберт Кох. В 852 году он после 17 лет работы по выявлению возбудителя туберкулеза, когда он доложил о палочке туберкулезной, которую он потом назвали палочкой Коха, он сказал, что это заболевание в основном встречается у людей, живущих в трущобах, и значительно реже у более, скажем, обеспеченных людей. Аналогичная ситуация в Древнем Египте. Преимущественно болели рабы туберкулезом, хотя, конечно, и сильные мира сего, у них тоже в их останках найдены признаки, подтверждающие наличие туберкулеза. Ця бактерія, паличка Коха, може вражати будь-яку частину організму, але у 90% випадків страждають саме легені. Признаки пораження легких, которые проявляются в виде кашля, возможно, кровохарканье, боли грудной клетки, симптомом интоксикации в виде повышения температуры до субфебрильных и высоких цифр, слабость, вялость, снижение аппетита, потеря веса. Микобактерия живет всю жизнь. И она может себя проявить когда угодно на протяжении этой жизни, при любых неблагоприятных факторах. Ольга Іванівна лікує дітей і ніколи не працювала зі злочинцями. Хоча це не має значення. Адже, щоб вилікувати будь-кого, потрібен курс ліків і, чи не найголовніше, належні умови життя пацієнта. Препаратів не було. І, звісно, дуже широко використовувались кліматичні умови, благоприятні для излечення. Було вже хорошо відомо, що, скажімо, есть формы туберкулеза, которые хорошо излечиваются там, где есть море рядом, морские курорты, есть горные курорты. Вот полноценное питание, режим дня, режим сна. У Петухова тюремный рацион был те, что інший. Ну, скажем так, если это каша какая-то, то это больше похоже на клейстер с какими-то зернами. Если это суп какой-то, он дает какую-то прелость. Мясо в основном пережаренное специально, потому что оно, даже когда его нюхаешь, чувствуется тухлость. То есть, рыба, ну это, наверное, не рыба, а скорее кисель какой-то рыбный, жареный. Можно надеяться на полное выздоровление, но такого пациента нужно изолировать обязательно. Он не должен находиться в общей палате с другими больными. И должна быть отработана схема лечения грамотно фтизиатром, контроль за этим лечением, контроль за побочным действием и очень тщательный контроль за приемом препарата. Когда есть препараты, они выдают тебя, лечат. Когда нет, они заменяют им чем угодно, каким угодно. То есть им без разницы, им лишь бы галочку поставить и все. Після розмови з професоркою я зрозуміла, що туберкульоз не такий вже й страшний, якщо дотримуватися правил. Часом діагностувати хворобу, приймати ліки, не контактувати з іншими, а також потрібні умови. Нормальна їжа, тепло, сонце, свіже повітря. Так, тюрма – це не курорт. Але з держбюджету щорічно виділяють для тюрем гроші на утримання і ремонт. Ліки допомагають купувати міжнародні організації. А сонце і свіже повітря в нас безкоштовне. То якщо все так просто, то чому Петухов все одно захворів? І чому він каже, що його погано лікували? Щоб знайти відповіді, я поїхала в Херсон. Тут є спеціальний заклад «Тюрма-лікарня». Таких в Україні зараз 8. Саме сюди везуть етапом з усієї країни засуджених, які захворіли на туберкульоз. Николай Николаевич, добрий. Да, здравствуйте. Ми можемо сняти маски? Можемо. Задихнемося. Ми соблюли всі принципи. Це завідувач лікарні Микола Миколайович Клименко. Він пропрацював тут 20 років, перш ніж її очолити.
Микола Миколаєвич впевнений, що для лікування засуджених тут є все необхідне. Зараз мій дитячий садик по умовам для засуджених. Тобто, ну, абсолютно вони мають доступ ко всему сейчас, да, нет никаких у них ограничений ни в лечении, нет ограничений ни в питании. Интернет, планшеты, три микроволновки, там, три чайника на отделение, две микроволновки, но они будут иметь холодильник, да, один большой, один маленький, там, или, там, да, там, два холодильника. Абсолютно ничем мы не отличаемся от туберкулезной больницы на свободе, абсолютно ничем. Володимир Петухов, щоправда, згадує Херсонську лікарню інакше. Там нас, коли привезли, то там ще стройка йшла. Тобто пиль, грязь, от це от будівельний матеріал. Всіх больних переводять з камери в камеру. Постоянно, кожні 10 днів, міняють камери, при цьому не дезінфіцюють. Якої дезінфекції взагалі не проводять. Тобто тупо заражали другими палочками кох. Всех подряд. Если у тебя нет никого, то без разницы, что у тебя болит, как у тебя болит, абсолютно наплевать. Как с котам относятся для всех. Микола Миколаєвич погоджується, що проблеми раніше були, але зараз тут повний порядок. І щоб довести це, веде мене на екскурсію. Справді, в кожному кабінеті сучасна техніка. Я не знаю, що роблять всі ці прилади, але виглядає дуже професійно. Щоправда, деякими з них поки що не скористалися, бо бережуть. І вони стоять у поліетилені. Тут можуть діагностувати рак легенів і типи туберкульозу. Досліджують мокротиння і навіть роблять операції на легенях. Також є інтернет і кімнати для тривалих побачень. До речі, це заслужений Петухов, його вилади. ВС. Символ ВС – це Володимир Сергійович. Це все як у звичайних пацієнтів. Але не забувайте, що для в'язнів умови спеціальні. Ось так виглядає коридор лікарні, де лікують засуджених на довічний термін. Це посилений режим безпеки. Петухов просиджував тут у камері 22 години на добу. Годують і дають ліки тут через вікно у дверях, яке називається кормушка. А далі – прогулянка. Вони всі однотипові. А скільки годин на день можна гуляти? Одну? Дві години, так. Да. Щоденно. Одно время взагалі виганяли на прогулку чисто, неважно, холодно, жарко, іменно принудительно. Больной ти, температура у тебя, нет температури. Людей просто виганяли, в тупу. Если это вообще желание, хочешь идешь, хочешь нет, но они делали наоборот. То есть тупо издевались людьми. Коли я ходила коридорами тюрми лікарні, жахів, про які розповідає Петухов, я не побачила. Але, звісно, до нашого приїзду тут готувалися. Кілька років тому тут зробили ремонт, грошей з держбюджету теж стали давати більше, але все одно керівництво дуже не хотіло, щоб ми говорили з в'язнями. Я зробила висновок, що навіть якщо умови тут і покращились, то ставлення до в'язнів – ні. А ви тут лечитесь теж? І лечать вас? Звісно. Хорошо. І чувствуєте себе получше? Так, блядь, хто там з'явився? Іди в гамані, блядь. Іди там потихоньку в гамані, блядь. Та не бойся, блядь, нічого страшного, блядь. Ну, есть, конечно, отдельные тюрьмы, где просто ищут повод, любой повод. Неправильно посмотрел, правильно сказал, правильно еще что-то там, шевельнулся. Это повод для избиения. В этой системе очень много людей работает, которые любят издеваться. И все. Дорогою до Києва я думала про те, чи заслуговують хворі злочинці нормального ставлення, як і звичайні пацієнти. І думаю, що так. Кожен має право на здоров'я. Так пише навіть Конституція. Ці в'язні вже відбувають своє покарання, і їх не мають карати ще й хворобами. Але чому в реальному житті їх цього права позбавляють? Це Володимир Томин, лікар, який працює в системі виконання покарань. І здоров'я в'язнів – це його робота.
Ну, в мене був вогнищевий туберкульоз, так що це не дуже така страшна форма. От ви кажете, що людина відчуває. Ну, я насправді нічого не відчував, просто я знав, що в мене підійшов термін зробити рентген, ну, не флюорографію, це так не дуже діагностично, вона цікава для мене. Мені було цікаво зробити собі оглядовий рентген-знімок. Я так попросив там знайому рентген-лаборанта, кажу, слухайте, мені треба рентген-знімок, давайте зробимо. Нема питань, зробили, принесли. І я насправді дуже вдячний цій людині. Вона виставила мене так, виставила на знімок, що, ну, п'ятнишко, ну, менше нігтя на мізинці, яке ховалося за ключицею, воно чуть-чуть виступило. І, власне, після цього це було підставою використати отакий апарат. Хочеш лікувати туберкульоз, мусиш відчути все на своїй шкурі. Саме він, лікар, який на власному досвіді дізнався, що таке туберкульоз, і знає, як ним хворіють у тюрмах, дає відповіді на мої запитання. А відповідь така. Медики в тюрмах не можуть диктувати правила. За зачиненими дверима казенних установ діють свої закони, які не мінялися з радянських часів. Справа в тому, що в слідчому ізоляторі осіб, взятих під варту, розміщують, ну, не по медичним критеріям їх розміщують. У першу чергу, ну, от, слідчі ізолятори, установи виконання покарань, вони ж направлені на що? Щоб ізолювати злочинця, щоб забезпечити соціум від небезпеки, яка може йти від цього злочинця, і щоб не допустити якогось зговору оцих осіб в місцях позбавлення волі. Тому це так називаємо режимні моменти, вони дуже-дуже йдуть наперекір медичним показам. От тут є конфлікт медицини і конфлікт того, для чого, власне, створена пенітенціарна система. Тобто пенітенціарна система своїм завданням ставить знайти винуватого, доказати його вину і, ну, як ви хочете розцінювати, покарати, чи як би можна було розцінювати, виправити цю особу. Воно нікуди не йде з тим, що медицина каже, не чіпайте його, його треба лікувати. Тут медицина тут програє все ж таки в цій. Так, звісно, що ми, ну, не можемо диктувати в слідчому ізоляторі суду, що цього хворого не можна вивозити на суд, тому що в нього зараз інтенсивна фаза лікування, йому треба щодня отримувати препарати, в тому числі ін'єкційні, в тому числі, які вводяться внутрішньовенно протягом там півгодини, години. Тобто, ну, це все потребує медичного, кваліфікованого медичного догляду. Це неправильно. Мій дід не пережив зустрічі з казенним домом. Армія у 60-х була чимось схожа на тюрму. Погана їжа, холод, сирість і купа людей в одній казармі. Петухов заразився в такому ж казенному домі вже через 60 років. Він і досі живий і сподівається на справедливість. Так, рівнем візьми мене. Це вчора так, що взагалі. Це жінка з рожевим волоссям, адвокатка Петухова, Ірина Бойкова. Вона хвилюється і багато курить, бо сьогодні важливий для неї день. Велика палата Верховного суду розглядає справу її підзахисно. Він приїхав, в медицинській карті було написано без приросту 1,80 з чим-то, 54 кілограма. Це як? Відкрита форма туберкульозу і дистрофія якась. Ірина Бойкова захищає Петухова з самого початку. За цей час вона допомогла йому виграти дві справи в Європейському суді з прав людини. А він двічі отримав компенсацію від держави. Йому вставили трубки в легке. І повинні були заливати туди, ну, якусь лічебну смесь, таку антибактеріальну, і вимивати гной. І от в розгар лічення його з трубками в спині забрали оттуда. Привезли в СІЗО. В СІЗО ці процедури проводити нікому, возити нікому, ісследувати нікому. Аня. Петухов може вийти на свободу. Але лише у тому випадку, якщо в неї вийде переконати суддів, що його погано лікували.
Доброго дня. Його примушували приймати участь в судових засіданнях у той час, коли він був тяжко хворий, перебував у лікарні. В нього була повторна вспишка туберкульозу, і його стан вже був особливо вразливий. Ну, це було катуванням навіть присутність в залі судового засідання. Що кому з цього приводу може бути незрозумілим? Велика палата Верховного суду постановила заяву протоколу Володимира Сергійовича та доповнення до заяви захисників Ковальчук та Байкової про перегляд вироку апеляційного суду міста Києва від 3 грудня 2004 року ухвалу колегії суддів судової палати у кримінальних справах Верховного суду України від 24 травня 2005 року та постанову Верховного суду України від 16 травня 2011 року про вирішення даної справи судом залишити без задоволення. Постанова є остаточною, оскарження не підлягає. Повний текст постанови буде оголошено 13 липня 2020 року о 15:00 в приміщенні Верховного суду. Головуючий суддя, суддя-доповідач, судді підпис. Прошу сідати. Дедухова, вам зрозуміло судове рішення? Не зовсім. Відмовлено задоволення вашої заяви. Зрозуміло вам, Дедухова? Так, мені понятно. Обращаться в Верховный суд бессмысленно. Я почала досліджувати цю історію, щоб розібратися, чому від туберкульозу помер мій дідусь. Чи був в нього шанс врятуватися? Чи був зв'язок між його історією та історією Петухова? І чому від туберкульозу і досі помирають люди? Особливо ті, які перебувають під наглядом в казенних домах. Я переконалася в тому, що зв'язок є. На режимних об'єктах, в яких передовсім стежать за виконанням режимних правил, бути здоровим, одужати та вижити складніше, ніж поза їхніми стінами. Насамперед, через погані умови. Саме те, що не потребує великих затрат – це базові потреби. Здорова їжа, тепле приміщення, свіже повітря і сонце – в казенних домах отримати їх складно. На мою думку, через те, що ніхто не хоче лікувати злочинців. Це не пріоритет ані в написаних правилах, ані в свідомості наглядачів. І це друга проблема – жорстоке ставлення до людей, які потребують лікування. Чомусь у нас нормою є те, що люди, які сидять в тюрмі або живуть в казармі, не заслуговують на нормальне здоров'я. Мовляв, самі винні. Але подумайте, як часто ви перевищували швидкість або сідали за кермо після бокалу вина. Подумайте, скільки людей зараз сидять за ґратами не за вбивство, а через політичні мотиви. Або отримують несправедливі вироки, які потім роками оскаржують в суді. Що б ви сказали, опинившись на їхньому місці? Або якщо на їхньому місці були б ваші батьки, діти, партнери? Ви б хотіли для них нормальних умов існування? Щоб вони були здорові та повернулися на волю, принаймні живими? Кожен має право на здоров'я. Катувати тіло в тюрмах офіційно перестали ще у 19 столітті. Тоді об'єктом покарання стала душа або свідомість, називайте як хочете. Але й досі працівники цих казенних домів вдаються до катувань тіла. Часто їм це дозволяють правила та інструкції, які давно вже час переписати. Якщо це зробити, то можна врятувати 50 тисяч таких людей, як Петухов, які зараз сидять в тюрмах. А ще тисячі дітей в інтернатах, військових у казармах, дідусів і бабусь у геріатричних центрах, у всіх цих казенних домах, де досі ще не зрозуміли, що людина, її життя та здоров'я – це найвища цінність. Що буде далі? Буду добиваться дальше, пересмотра дела, потом жить, хотя бы сына видеть. Я 20 лет в Юрьевском.